будуть голосувати проти, і ми провалимо взагалі 3853. Розумієте? Хоча вчорашній ефір, особливо, я би була уважна з них, і те, що було право на владу вчора, де був Сергій чи Михайло Кухар, як все-таки поважний експерт в Україні, який підтвердив цифрами взагалі. Так я проговорив все проти Гетманцева і його законів. Ну, я думаю, що якщо вже його не почули, бо він насправді користується невеликою повагою навіть у світі, як експерт. Він сказав, що взагалі вони порахують збитки, нанесені державі одним законом 12.10, 466, 128, 129. Я думаю, що ну, це взагалі... Я не знаю, як можна залишатися. Я вас попрошу, ви тільки знаєте, підтвердження, що нас збирали. Зразу мені дзвоніть, да. І ми збираємо людей назад. Добре, я тоді зараз... Тоді ми завтра множимося. А хай попробуйте проголосувати. У всьому є знову хитрість. Вони взяли, включили три проєкти закони на позачергове засідання. Два наші, 3853, 3993. І один... Да, я їм говорю, для чого ви включили їх? Там не було комітету. І все це, поки сама своїми руками не зробиш, завжди десь вилазять якісь потім боку. А третє включили європлян. Ну вони ж знають, що уряд на Зеленський. Тому ми зараз... Ми домовилися з фракцією, що ми підписуємо по-любому це за чергове засідання. А потім уже, коли будемо в залі воювати, то нас там, які проекти закону? Нам треба перший обов'язково, 3993 точно випаде, тому що не було засідання комітету, і точно Разумков не дасть провести засідання комітету. Тому я вам зараз зразу повідомлю, яка кількість що? А ви будете тоді уже розуміти. Просто нам важливо знати, що щоб ми зразу люди, щоб люди встигли сісти в автобусі. Тобто ці тоді залишаються в готелях і наступні доїжджають, і все, ми таки знаємо. Нам треба чесно, перемогти. Я 99% вірю, що вони не винесуть. Не винесуть, тому що тому, чого й голосувався, я вам тоді пояснювала. Бо я бачила, я ж відчуваю, я ж їх знаю. Добре, вони всі гарні. Тоді ці нові законопроекти. Там і Мар'ян Заблоцький може. Так. Взагалі, ми сьогодні зможемо. Ми ж бачили, вони нам дали приклад минулого тижня, як можна за півгодини пройти комітет і за півгодини потрапити. Так. Лігося, ми просто на завтра всі збираємося і відпускаємо. Тобто, хай вони норми 38-3 не хочуть, вони, щоб там були ви. Ми переносимо туди, та й все. Я вчора, коли побачила на ефірі, що ці слуги народу почали вам говорити, дайте нам пропозиції, що ми маємо. Вони не будуть діалогу. А ще, які пропозиції? Ти почитай, ти тоді взагалі не знаєш, проти чого ти виступаєш. Ви виступали проти 38-53. Так почитайте, що там. Чому вам підприємиця повинна писати, що там і розжовувати? Вони вибирали їх по... Слухала й думаю, як не стигло там перед рідним, що ти такий тупий. Так їх вибирали, по IQ нижче мінус 100. А ви бачили, що твориться в залі? Взагалі пусті очі. Я вчора вже... Мені вже... А скажіть, оце, вони вже, мабуть, легалізували, да? Вони курять перед тим, як заходять в Раду, мабуть. Ну, мені здається, вони вже і кокаїн завтра легалізують, вже не треба буде за колони ховатися, так? Чесно, ситуація така. Ви ж розумієте, що всі закони, що приймаються, розуміють, що вони 10. Оце дивіться, ото перед виборами вони всі пройшли, і хто на кокаїні сидить, того і взяли в Верховну Раду, я так зрозумів. Президент за 5 днів до війни йому за роботу, я про вас не трогав.